Это мне, кстати, из Португалии его прислали. Подивіться, яка в нього форма, крапелька. Це перший рік теж я вирощую, перуанський перець. Ну, спробуємо. Коли будуть вже дозрілі плоди, подивимось. Більше двох десятків сортів гіркого перцю вирощує Максим Пузанов в селі Бабурка Запорізької області. Хобі чоловіка – виготовляти соуси та консервувати гострі перчинки – стало справою життя. Давно в мене вже була така прихильність до всяких консервацій, соусів. Ну, хотілося щось такого оригінального, чого не було саме в магазинах. До повномасштабної війни чоловік вирощував гіркі перці в селі Таврійське Запорізького району. Після того, як окупанти почали обстрілювати населений пункт, Максим орендував земельні ділянки для вирощування кущів гіркого перцю, духмяних трав, чеснику в селі Бабурка, оскільки вже мав там дачу. Війна, як і всіх, застала трошки несподівано. Перші тижні сиділи в підвалі, до нас з'їхалися знайомі з дітьми, і ми там облаштували собі таке бомбосховище, тому що в своєму житті я не чув вибухів ніколи, і такого в житті ніколи не траплялося. Але через 2-3 тижні трошки почали оговтуватись, тому що в мене вже проростало більше 20 тисяч кустів саме перчиків, і потрібно було за ними доглядати. Саме ці сорти перчиків, вони в нас ростуть не так, як звичайні перці з березня або кінця лютого, а ми їх висаджуємо ще в грудні. Тобто вони вже до війни росли 2,5 місяці. І було вложено дуже багато праці. Максим каже, у 2022 році, попри обстріли Таврійського, вдалося зберегти та зібрати перший воєнний урожай гірких перців, з яких виготовив соуси і маринади. У цьому допомогли батьки дружини. Вони й досі залишаються в селі. Після декількох поїздок туди ми вирішили, що це дуже небезпечно, а так як нам допомагали батьки дружини, ми їх наражали на небезпеку, тому що потрібно було виходити в город і все це поливати, прополювати. В той момент вибухи були не чутні, а видні. Тобто видно було, коли вибухає щось, і дуже, чесно кажучи, страшно. А цього року ми вже вирішили саме вирощувати тут. Встигли зібрати, опять же, завдяки батькам. Тобто вони передавали нам машинами сюди, ми в Запоріжжі забирали перчик в ящиках і тут вже переробляли. Максим розповів, що після того, як засадив нові плантації перцю в селі Бабурка, його спіткали нові випробування. Після підриву Каховської ГЕС зникла технічна вода для поливу. І досі її нема. Тому ми разом з нашими дачниками, фермерами вирішили пробурити таку спільну скважину, свердловину, завдяки якій у всіх все вирісло і наші перчики теж ростуть. От такий екзотичний перець називається худжолокія перо, перлина. Деякі люди плутають його з базиліком, тому що дуже схоже листячко. Але це насправді перчик, в ньому дуже серйозна гострота. Наступний сорт – це такий інтересний сорт, називається лимон драп або ахілімона. Це лимонний перець. Поки ще він зеленкуватий, але буквально через тиждень він набуде жовтого лимонного кольору. І на смак він буде з такими лимонними цитрусовими нотками. Наступний у нас перчик – це золотий каєнський перець. Тут ми бачимо вже такі яскраво-жовті плоди. От. Дуже багато на кощу. Наступний вид такий дуже цікавий, дуже інтересний. Я його перший рік вирощую. Називається він Black Pearl, тобто чорна жемчужина. Це такі от чорні шарики, як баклажан маленький, але по гостроті дуже-дуже серйозний такий хлопець. Далі в нас йдуть найгостріші у світі перці – це Кароліна Ріпа. Ну, тут ми вже можемо побачити деякі плоди, вони такі зморшкуваті, може не дуже красиві, поки що зелені. Окрім того, що Максим вирощує гострі перці на орендованих ділянках, на власній дачі налагоджує виробництво соусів з них, обладнує приміщення з переробки.
Ми отримали таке от обладнання. Це нам допоміг міжнародний фонд USAID, такі чудові столи професійні, от такий от блендер, такий от планетарний міксер, такі чудові мийки. І ще частина обладнання повинна по контракту прийти. Вирощувати перці Максиму допомагають його батьки, які виїхали з тимчасово окупованого села Самійлівка Пологівського району. У сина ще була розсада, він із батьком сіяли оці в ячейки, тоді в горшочки її пересаджували. І я ще пересаджувала, да. А тоді вже вона як виросла, в теплицю перенесли. Кажу, синок, ну це перець, це ж не хліб. От, воно буде дуже, мабуть, не дуже так результат якийсь давати. От, ні, йому так захотілося. Мама, всього багато, а в мене от таке, от, це вже його робота. А ми так, синочок, давай, що робить далі? Ми привикли без роботи не сидіти, руки чешуться, щось робить. От, давай, мама, да, буде робота, буде те саме, будемо разом. Максим Пузанов каже, що хоч і має фах інженера-металурга, 20 років працював у харчовій галузі. Цей досвід нині він використовує для розвитку власного крафтового бізнесу. Для чоловіка важливо вдосконалюватися. Нині він здобуває другу вищу освіту за спеціальністю харчові технології в одному з релокованих університетів Запорізької області.